Одя, як ти будеш їхати? Блестяще, да? Блестяще. Блестяще. Це все ще Бог допомагає. Не знаю, Бог не помогає. Не знаю, Бог помогає чи ні, але знаю точно, що орки йдуть з хати. Все, тепло. Надійні танкісти? Звісно, це еліта. Бронетанки виховують України. Ну щось вони дуже молоді. Дуже молоді. Вони все знають, що треба робити. А оцей самий молоденький сигаретки. Водька. Водька – це самий спокійний чоловік. Та я бачу, що він в Донецьк зібрався їхати. Донбас арена форева. Серега, а як цей танчик називається? Т-38, новар? Ні, ласкаво. Командира танка, не позивний, а фамілія Техи. Якщо він на це відео, може ще його назвати Тихоней, поставили завдання, поставили ціль. Ми виїхали, відпрацювали і уразили противника саме там, де нам сказав. Ось! Скільки температура? Тебе показував блінда всім країнам. Рилас. Там ліба блінда, ліба склад бека, попуємо куча пилі і дима, так гівно. Який зараз результат у вас? Вони мертві. Це дуже добрий результат. Вони мертві і вони не проснуться більше. Я думаю, десант більше є в житті. Ми обов'язково переможемо, тому що ми захищаємо свою батьківщину, своїх рідних та близьких. Дякую всім, хто нам допомагає в цьому.